Я повинна вам зізнатися. У мене залежність. Залежність від соціальних мереж. Кожного разу, коли я беру той клятий телефон до рук, аби подивитися, котра там година чи яка погода мене чекає за вікном, кожного разу мене засмоктує. Мене засмоктує то Інстаграм, то Тік-Ток, то Твіттер, то Фейсбук. І так по колу. Ті новини не закінчуються. Я скролю і постійно з'являється щось нове. Мої друзі, вони мене ігнорять. Вони перестали зі мною спілкуватися. Вони не хочуть зі мною переписуватись, вони хочуть живого спілкування. А я люблю переписуватись, я не можу зупинитися. І я не висипаюсь. У мене мішки під очима. І мені здається, я поволі дурію. Так. Хвилинка гумору закінчилась, і я сподіваюся, що ви вловили мою іронію. Але якщо, направду, забрати з цих слів краплю гіперболи, то з впевненістю можна сказати, що соцмережі, направду, дуже вправно нас засмоктують. Кожен наш ранок розпочинається із чергової порції скролінгу. Адже перше, що ми робимо після того, як прокидаємось, це, звісно, що беремо до рук наш телефон. Без телефону нам дуже складно просто поїсти, відпочити чи навіть спокійно сходити у туалет. Це називається божа кара. І оскільки це проблема стосується багатьох із нас, то у цьому відео я вирішила дослідити, як саме соціальні мережі впливають на наш мозок та на наше життя загалом, і як саме ми можемо цьому протистояти. Stop it. Get some help. Але перед цим не забудь переслати це відео 10 своїм друзям, інакше вони і далі будуть продовжувати сидіти в своїх гаджетах, а в тебе не буде банально з ким поговорити. Також не забудь поставити вподобайку під цим відео і підписатися на мій канал, якщо ти до сих пір чомусь це не зробив. Або не зробила. А якщо тобі сподобається це відео, то у тебе існує два шляхи. Перше – це написати коментар, бажано, щоб він містив більше 7 слів. А друге – це підписатися на мій Patreon і сміливо називати себе меценатом мого проєкту. А також хочу заодно подякувати усім своїм патронам та патронесам за те, що продовжую підтримувати мій канал навіть у такі буремні часи, а особливо ось цим двом людям, знаєте, ви просто чудесні. І давайте таки довго не тягнути і поїхали! А почнемо ми із статистики. Згідно з останніми даними, середня кількість часу, проведеного у соціальних мережах у 2022 році, по всьому світу сягнула 147 хвилин. Тобто 2 годин і 27 хвилин на день. Наразі ця цифра є найвищою за всю історію людства. Так сказала, наче соціальні мережі з'явилися не десяток років тому, а були з нами навіть у доісторичні часи. І здається, що середній час, який ми будемо проводити у своїх смартфонах, з часом буде лише зростати. Готуючи це відео, я теж вирішила глянути, що в мене там з часом, який я проводжу у своєму гаджеті, і черговий раз я дещо приофігіла. Бо в середньому мій час, проведений у телефоні, доходить до позначки 6 годин на день. І тут я одразу трішки повиправдовуюсь і зазначу, що я працюю саме менеджеркою, тому мені просто необхідно певну кількість часу проводити в Фейсбуці чи Інстаграмі, щоб тримати руку на пульсі і бути в курсі всяких трендів. А також я час від часу публікую якийсь ексклюзивний контент на своїй власній сторінці в Телеграм чи Інстаграм, тому, між іншим, підписуйтесь. Але це все одно не виправдовує те, що я реально дофіга часу просто втикаю в Тіктоці чи Твіттері. І, до речі, прямо зараз зупиніть це відео, зайдіть в налаштування свого телефона і гляньте, який же у вас екранний час. Можете приофігіти, а можете похвалити себе навпаки. І напишіть в коментарях, мені прямо буде дуже цікаво почитати. Цікаво, що якщо порівнювати це середнє значення зі статистикою десятилітньої давнини, то кількість часу, яку просиджували люди у соцмережах, була на 63% або ж на 57 хвилин меншою. Але чому ми спостерігаємо таку кардинальну різницю? Для того, щоб відповісти на це питання, потрібно зрозуміти, як саме працюють соцмережі і яким чином вони затягують у свої тенета. Слід пам'ятати, що платформи свідомо використовують різні методи з психології чи нейронауки, а також класний дизайн і багато інших аспектів, аби втримати вашу увагу, пограти на ваших емоціях і взагалі змусити заходити у застосунок як можна частіше. З кожним роком технології стають все кращими, і саме завдяки їм ваш користувацький досвід стає більш розвинутим. Очікувано, що соціальні медіаплатформи показують світ не таким, яким він є насправді. Формуючи своєрідну бульбашку, в якій, на думку алгоритмів, хоче перебувати ваш мозок, соцмережі постійно забавляють нас цікавим контентом, підлаштовуючи досвід залипання в мережі під наші інтереси та поведінку. Все, що ви бачите в соціальних мережах, визначається вашою активністю в інтернеті, і саме це дозволяє платформам зробити максимально персоналізований контент, який вам ніколи не набридатиме. Ні.
Давайте не забувати про сповіщення, які постійно пілінкають і нагадують вам відверто про всяку. До прикладу, про те, що хтось вперше взаємну кількість часу опублікував контент, а ви вже й забули, що були підписані на цю людину, чи про те, що ви маєте спогад семилітньої давнини і вам обов'язково варто глянути на нього прямо зараз. Ці сповіщення змушують вас частіше заглядати у застосунок і таким чином симулюють вашу соціальну взаємодію з іншими людьми. І через це ви начебто відчуваєте себе менш самотніми. Хоча по факту, на хіба ми взагалі комусь потрібні? Якщо що, це був жарт, будь ласка, не кенселіть мене в Твіттері. Оскільки кожного разу сповіщення є вельми рандомними і ми не знаємо, чого нам очікувати, то саме ця невідомість і випадковість робить нас залежними. Оце так несподіванка. Момент, коли ви будете собі спокійно сидіти працювати і поруч з вами буде лежати телефон, на який раптом прийде сповіщення, то з великою долою ймовірності ви його не проігноруєте, адже вам буде дуже-дуже цікаво дізнатися, що ж такого нового прийшло на цей раз. За такою ж логікою працюють ігрові автомати, які ледь не в три рази швидше викликають залежність, ніж інші види азартних ігор. І, до речі, через це деякі застосунки імітують цей ігровий важіль за допомогою функції «Оновити застосунок». І примушують нас зависати у тому ж Твіттері ще більше. Кожна платформа може запропонувати вам просто незлічену кількість контенту. Але коли ви протягуєте стрічку, аби її оновити, то вам здається, що ви все контролюєте. Хоча це далеко не так, і саме в цей момент ви попадаєтесь на гачок талановитих розробників. Найцікавіше, що в деяких людей час від часу можуть виникати фантомні вібрації. Себто їм може здатися, що їх телефон завібрував, адже прилетіло якесь сповіщення, але насправді цього не було. Особисто я потрапляла в подібні ситуації не один раз за своє життя, і якщо вас цікавить питання, чому саме так відбувається, то, на жаль, науковці поки що ще не знайшли відповіді. Якщо вас відверто також втомили усі ці сповіщення, то найлогічнішою порадою буде просто їх вимкнути. Абсолютно на усіх платформах у вас є можливість заборонити пуш-сповіщення і обрати лише ті, які для вас будуть потрібними та актуальними. Останні 4 роки я отримую сповіщення лише від найближчих мені людей, також від додатку банку, аби розуміти, коли саме приходять грошики на картку, чи від додатку тривога, бо самі ви знаєте, з яким сусідом доводиться зараз жити. І, власне, якщо я раптом комусь буду терміново потрібна, то ця людина завжди може мені зателефонувати, бо, на щастя, в телефоні, окрім текстових повідомлень чи голосових повідомлень, є ще функція дзвінка. Як я вже згадувала раніше, наш мозок просто обожнює відчувати новизну. І дуже часто ця новизна викликає викид дофаміну, який змушує нас відчувати себе збудженими і більш залученими до платформи. Публікуючи якийсь контент, ми постійно очікуємо на схвалення з боку інших людей, а саме на перегляди, вподобайки чи коментарі, що також провокує викид дофаміну в організм. Тож тоді, коли я тільки викладаю відео на YouTube, я одразу віддаю свій телефон Юрі, аби кожних 5 хвилин компульсивно не бігати і не дивитися, скільки там переглядів, скільки відео зібрало вподобаю, коментарів і так далі. Можливість отримати найрізноманітніший спектр емоцій є ще однією причиною, чому ми залежні від соціальних мереж. І якщо у позитивних емоцій, таких як натхнення, радість, мотивація, в принципі немає нічого поганого, то негативні емоції подекуди можуть бути дуже деструктивними. До прикладу, ми можемо часто порівнювати себе з іншими людьми чи вважати, що наше життя недостатньо хороше, і в такі моменти проживати так зване ФОМО або страх втрачених можливостей. Про якимось іншим я розповідала в одному зі своїх старіших відео. Нещодавні звіти Facebook показали, що такі негативні емоції, як страх чи лють, є навмисно вбудованими в інформаційну екосистему платформи. Інтенсивні емоції – це короткий шлях до, так би мовити, активації нашого мозку. Коли люди зляться, вони реагують. Гнів, конфлікти чи тривога є найшвидшим методом, який допомагає оволодіти вашою увагою. No! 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 Мабуть, ви й самі встигли помітити, як негативні ситуації змушують людей виписувати в коментарях цілі полотна і активно взаємодіяти з контентом. Що ж мені говорити, якщо ви на власні очі бачили, як же неслося у випадку з коміком Андрієм Щегалем чи блогерськими походеньками до Офісу Президента. Тим не менш негативу в українському інформаційному просторі і нашому з вами житті є дуже-дуже багато, і ви знаєте, хто є головною причиною цього всього, тому не забувайте підтримати нашу армію фінансово, адже хоробрі хлопці та дівчата продовжують нас боронити, продовжують боронити нашу землю і наше з вами життя, тому, будь ласка, не забувайте це робити, посилання на фонд «Повернися живим», як завжди, в описі під цим відео.
Звісно, що це не всі хитрощі, якими користуються великі медіакорпорації, але мені хотілося поділитися найбільш цікавими з моєї суб'єктивної точки зору. Впродовж відео ми з вами багато згадували про те, як саме соцмережі впливають на наше життя, але воно не буде до кінця повним, якщо я не згадаю про багатозадачність та неможливість фокусуватися на чомусь одному на довгих дистанціях. Just do it! Отже, як ви зрозуміли, з появою соцмереж ми почали все більше мультитаскати, тобто виконувати кілька завдань одночасно. Звісно, що для багатьох роботодавців це вміння бути багатозадачними є бажаною робочою навичкою. Загалом це зовсім не дивно, враховуючи, що в середньому працівники перемикаються між завданнями кожні 3 хвилини. Але, як виявилось в одному дослідженні, проведеному Американською психологічною асоціацією, було виявлено, що наш мозок не є створений для багатозадачності. Перш за все, активне мультитаскання зменшує вашу продуктивність на цілих 40%, адже наш мозок дуже не любить переключатися постійно з одного завдання на інше, і йому потрібен певний проміжок часу, аби в'їхати в те, що взагалі відбувається. Саме тому найефективніше виконувати одне завдання за іншим і сфокусовано концентруватися на чомусь одному. Між іншим, деякі дослідники зазначають, що багатозадачність призводить не лише до більшої кількості витраченого часу, але й до більш поверхневої роботи над цими завданнями, що, погодьтеся, не зовсім ефективно. Інші дослідження показали, що ті люди, які використовували соціальні мережі під час навчання, мали набагато нижчу академічну успішність, ніж ті люди, які відкладали свої гаджети у бік. Хаджети? Чому хаджети? Хаджети. Ну, ви поняли. Дослідники припускають, що використання соціальних мереж може відволікати від академічних завдань і знижувати загальну успішність. Більш небезпечною багатозадачність може бути саме в ті моменти, коли ви, до прикладу, говорите по телефону чи гортаєте стрічку і паралельно з тим їдете за кермом. Вам може здатися, що ви доволі класно поєднуєте усі ці заняття. Але втрата лише півсекунди часу на перемикання між завданнями може призвести до катастрофічної аварії, яка може травмувати чи позбавити життя не лише невідповідального водія, але й інших ні в чому невинних учасників дорожнього руху. Загалом посилання на усі дослідження, які були використані у цьому ролику, ви зможете знайти в описі під цим відео. Обов'язково заглядайте, вони були дуже-дуже цікавими. І, на жаль, я не змогла використати абсолютно всю інформацію з них, тому що це відео було би дуже-дуже довгим. До речі, 2 роки тому на моєму каналі вже виходило відео, у якому я ділилася 5 цікавими лайфхаками, які допомагають дотримуватись мінімалізму у соціальних мережах. Саме тому я залишаю посилання на нього десь у статтво, а також в описі під цим відео. Воно є теж не менш цікавим, тому welcome. А я у свою чергу дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на мій канал, ви знаєте, що потрібно робити. А ми з вами зустрінемось вже зовсім скоро. Па-па!